Гучний гавкіт свого сторожового пса у дворі підстанції швидкої допомоги почули близько 6 ранку. Собака сидів біля цього парапету і буквально кликав медиків. Саме він і знайшов підозрілу спортивну сумку, з якої доносився плач немовля. Стісняється стільки людей, він стісняється. Але того ранку пес Дунай не соромився і як міг сповіщав про надзвичайну знахідку. На цьому місці стояла сумочка спортивна. Внутрі була пеленочка, і ребеночок лежав чистенький, одетий. Він почав двигатися, там плакати, і собака побачила і почала лаяти. Покинуте немовля на дні старої сумки. Ця картина розчулила навіть загартований персонал. У мене теж маленькі внуки, так що для мене це взагалі. На ручки, звісно, взяли, кожен розтерявся, покачали, ну, спокоїлися, занесли в здання. Хто і чому підкинув сюди маля, медики губляться у здогадках, утім засуджувати не поспішають. Наверно, у мами ще не все потеряно, раз вона принесла його в медицинське учреждення. Не віднесла, у нас тут і посадки, і ліс, і вода, і, ну, можна куди угодно діти цього ребеночка. Дуже спокійно. Поїли спіх. Ані записки, ані імені, проте з приданим. Біля немовляти медики знайшли дві подружні обручки. Хтось турботливо примотав їх ланцюжком до крихітної ручки. На лівої ручки така цепочка два рази і два рази. Переодягнений та нагодований півторамісячний хлопчик вже у дитячій лікарні Кам'янського. Востаннє підкидька тут бачили з десяток років тому. Проте цей, кажуть, зовсім інший. Малюк, на диво, виявився не лише добре доглянутим, а й абсолютно здоровим. Тільки з комариними укусами на личку. Ребенок був чистий, ребенок ухожений. По всій вероятності, він був кормлений груддю, тому що у нього рефлекс виробився. Тому ніяких підозрень на недостойний уход у нас немає. Проте підозра є у поліції, що дитину залишили в небезпеці. Копи вже відкрили кримінальне провадження і активно розшукують батьків. Версію про можливе викрадення вже перевірили. До поліції Кам'янського інформація або заяв щодо зникнення немовля від родичів не надходило. Поліцейські відпрацьовують будь-які версії. Проводять оперативно-розшукові заходи щодо встановлення матері дитини. За покинуту на призволяще дитину батькам хлопчика загрожує до 2 років тюрми, якщо їх, звичайно, вдасться розшукати. Тим часом їхньому сину медики вже вигадали нове ім'я та прізвище. Хотіли називати його Комаров Дмитрій. Покусаний комарами, буде Комаров. Новоспечений Дмитро Комаров у дитячій лікарні пробуде ще як мінімум місяць, а далі вже соцслужби шукатимуть малюку нових батьків. Рідним хлоп'я навряд чи повернуть, як вочевидь і обручки. Їх поліція вилучила, бо це, мовляв, речовий доказ.